Republika Was, jasno zawsze, Śląsk, Polska i Europa. Nie zapomniamy wzruszeń, życzę Państwu z całego serca. Szanowni Panie i Panowie, na scenie kapela bandurystów Karpaty, Ukraina, miasto Lwiv. Художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Ярослав Мелик. Хормейстер, заслужений артист України Богдан Гливка. Концертмейстер, заслужений працівник культури України Богдан Довганик. Музика Степана Чорненького, солісти, заслужені артисти України Богдан Гливка та Іван Тиравський. Чай, каюти, п'єш, сам, прибиті.
Солист, народний артист Росії Андрій Алексєєв.